На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Доброго вечора. Сьогодні у новинах ви побачите. Військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади виконують бойові завдання в зоні проведення АТО. Президент Порошенко нарешті підписав закон про вживані авто. Правоохоронці продовжують виявляти незаконні посіви маку на присадибних ділянках. Військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади виконують бойові завдання в зоні проведення АТО. Вони – справжні захисники та патріоти, мужні, цілеспрямовані і впевнені в собі. Про це каже Василь Зубанич, полковник Збройних сил України, командир 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Герой України відвідав Коломию, подивився, на якій стадії роботи у військовій частині по вулиці Моцарта. Результатами задоволений, лише просить владу, волонтерів та й усіх українців пам'ятати про тих, хто боронить кордони України. Відновлення військової частини в Коломиї триває. Територію та приміщення оглянув командир 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, яка дислокується в Коломиї, Василь Зубанич. Підполковник каже, результатами на цьому етапі загалом задоволений, вдячний всім, хто допомагає. На мій погляд, роботи ведуться, можемо заявити пункт постійної дислокації, роботи дійсно йдуться. Я дуже не сподіваюся на губернатора, там на вирішення ряд питань до Дня Незалежності. Я би дуже хотів, щоб на День Незалежності за допомогою і губернатора, і міської влади ми змогли вручити офіційно нашим військовослужбовцям хоча б декілька квартир. Для того, щоб дійсно стимулювати і показати дійсно нашим військовослужбовцям, що ми про них дбаємо і хочемо, і будемо дбати, і що дійсно соціальні гарантії, які забезпечує держава, вони виконуються. Тому я маю намір зустрітися із губернатором, із міською владою, для того, щоб вирішити деякі питання. А в цілому роботи по відновленню містечка ведуться. Я вдячний і всім органам правління і вдячний всім підприємцям, які безпосередньо приймають участь у відновленні містечка. Да, дійсно проглядається тенденція, що містечко, військова частина, вона не байдуша місцевому населенню. Багато військовиків із частини нині служать в зоні АТО. Більше того, успішно виконують бойові задачі в гарячих точках, каже Василь Зубанич. Хотілося б тільки, щоб наша бізнес-еліта не забувала, що в Коломийщині, на Франківщині є бойова частина. Є бойова частина, яка виконує задачу. Задачу, я повторюсь, що виконує успішно. Щоб вони пам'ятали про наших військовослужбовців і не тільки надавали допомогу відновленню військового містечка, а спілкувалися з військовослужбовцями, спілкувалися з керівною ланкою щодо вирішення певних питань, які в їхніх можливостях. Частина повноцінна, ще раз повторюсь, повноцінна, досить таки на відповідальному напрямку, не пройшовши навіть року з моменту формування, вже виконує задачу в зоні антитерористичної операції. І ще раз скажу, досить таки успішно виконує. Хлопці, більшість військовослужбовців є у нас певний підрозділ, який безпосередньо з Франківщини. Наразі Василь Зубанич запрошує чоловіків, які знають, що таке обов'язок і відповідальність, і люблять Україну, прийти в армію за контрактом. Адже наші земляки, як правило, сміливі, адекватні та перспективні. Всіх військовослужбовців запрошуємо на військову службу за контрактом, тому що, як показала практика, вони дійсно ведуть себе впевнено при виконанні бойової задачі, безпосередньо при виконанні бойової задачі. Тому ми чекаємо поповнення в наших лавах і дуже чекаємо поповнення з терен Франківщини, тому що з безпосереднього нашого місця дислокації. Є вже багато військовослужбовців, які повертаються до нас, пройшовши другу чергу, третю чергу мобілізації, вони повертаються до нас вже на основі контрактної служби. Ми з радістю приймаємо таких військовослужбовців, тому що вони вже мають певний досвід ведення бойових дій, а також приймаємо тих, які не мають досвіду, ми їх навчаємо, передаємо досвід, який є вже у нас,
які є у наших військовослужбовців. Але найголовніше – командир, підполковник, герой України просить пам'ятати про усіх, хто сьогодні захищає кордони рідної України і завдяки кому ми маємо можливість жити під мирним небом. Хочу акцентувати основну увагу, що у нас частина зараз знаходиться в зоні антитерористичної операції. Я би дуже хотів, щоб не забували про військовослужбовців, про командирів безпосередньо, які ведуть ведення бойових дій. І вже безпосередньо спілкувалися з нами, виходили на контакт і цікавились, які все-таки є дрібні проблемні питання. В цілому держава, в принципі, забезпечує, виконує свої обов'язки по забезпеченню, але є ряд таких питань, які не в змозі, які потребують вирішення допомоги. Президент України Петро Порошенко підписав закон про вживані авто, але на нього ще чекають зміни. Що відомо вже? Скільки тепер коштуватиме користована машина і що потрібно для її купівлі? Дивіться далі. Отож, наскільки подешевшують авто? Нові акцизи дадуть можливість возити автомобілі з-за кордону значно дешевше. Якщо на авто з великим об'ємом двигуна менші акцизи не надто вплинуть, то на двигуни від 1,5 до 3 літрів вартість буде суттєво нижчою. Наприклад, за новими акцизами для розмитнення автомобіля з двигуном до 1 літри треба буде сплатити 63 євро замість 1 761 євро. За розмитнення автомобіля з двигуном 2 літри – 534 євро, замість майже 5 тисяч євро. А для найбільш популярних автомобілів з двигуном 1,5 – замість 3 тисяч євро тепер треба буде заплатити лише 90 євро. Знижений акциз стосується лише бензинових і дизельних двигунів. Зауважимо, купити дешевше вживану іномарку можна буде тільки для власного користування, а не на продаж. Тобто одна машина один раз на рік. Щоб продати таке авто упродовж року, потрібно буде розмитнювати його за акцизними ставками, які діють сьогодні. Про це заявив президент України Петро Порошенко. Та тут є ще одне але. За зниженими акцизами не можна буде купити старі авто, випущені до 1 січня 2010 року. Нові акцизи не поширюються на іномарки, які не відповідають екологічному стандарту Євро-5, котрий вводиться в дію в Україні цього року. Також зменшені акцизні ставки на автомобілі не розповсюджуватимуться на автомобілі, завезені з Росії чи окупованих територій України. Зниження акцизів буде тимчасовим і діятиме до 31 грудня 2018 року. Але з 1 січня 2018 року в Україні має бути введений стандарт Євро-6, що забороняє імпорт авто віком старше 3-4 років стандарту Євро-5. Відтак, в останній рік вибір автомобілів буде дуже обмежений. Плюс закону, він має покращити середній вік автомобілів, адже в Україні транспортні засоби одні із найстарших і слугують людям понад 18 років. Новий автомобільний закон збільшить офіційне ввезення автомобілів за кордону, а це у свою чергу примножить надходження у державну скарбницю від їх розмитнення. Правоохоронці продовжують виявляти незаконні посіви маку на присадибних ділянках. Найбільше їх виявлено у Косівському та Коломийському районах. Наразі вилучено та направлено на експертизу понад 9 сотень стебел маку. За цими фактами розпочаті кримінальні провадження. За місяць на Івано-Франківщині розпочато 39 кримінальних проваджень за фактами незаконного вирощування снотворного маку. Такі проміжні результати оперативно-профілактичних заходів, спрямованих на виявлення та знищення незаконних посівів наркомісних рослин маку та конопель. Операцію під умовною назвою «МАК» прикарпатські поліцейські розпочали наприкінці травня і здійснюватимуть до кінця вересня. Не дивлячись на проведену роз'яснювальну роботу, що стосується порушень щодо вирощування, висаджування маку, і виступів на телебаченню, також у газеті. На даний час ми маємо порушено 39 кримінальних проваджень щодо порушення вимог статті 310 щодо незаконних висаджувань посівів снодійного маку. Найбільше це райони Снятинський, Коломийський і Косівський, де працівниками відділів поліції виявлено такі факти. Загалом правоохоронці виявили та вилучили з городів прикарпатців майже 14 тисяч рослин маку. Зразки вилучених наркомісних рослин направлено на дослідження фахівцям науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Також притягнуто 10 громадян до адміністративної відповідальності щодо невеликої кількості висаджених рослин
рослин снотворного маку. Правоохоронці й надалі здійснюватимуть заходи щодо недопущення витоку в незаконний обіг наркосировини рослинного походження. Водночас нагадують, що за незаконний посів або незаконне вирощування снотворного маку чи конопель передбачено покарання від чималого штрафу до ув'язнення терміном від 3 до 7 років. Нові успіхи «Квітів надії» танцівники ансамблю бального танцю «Квіти надії» будинку дитячої та юнацької творчості знову можуть пишатися своїми успіхами та досягненнями. До слова, вперше юні артисти виступали дуетом. Чи вдався дебют – дивіться далі. Настя та Назарій – вихованці ансамблю бального танцю «Квіти надії». Діти успішно займаються танцями вже кілька років, завжди виступали в колективі, а нещодавно дебютували як пара. Виступали на міжнародному фестивалі «Art Like Fest» в Яремче. Повернулися з перемогами. З Івано-Франківської області ми були єдиними представниками. Були з різних міст України учасники, були сильні учасники. Але ми, хоча перший раз з дуетом виступаємо, але зайняли вищу нагороду перше місце. Я зайняв особливий диплом, винятковий виконавець. Були дуже сильні учасники, трошки я переживала, але я рада, що нам все там вдалось. Старались, займалися, довго в нас хороший вчитель, гарно нас підготував. Той час, коли всі були на пляжі або на річці десь, то ми танцювали. Єдине ціле було. Щоб досягти успіхів, необхідна титанічна праця хореографів і, звісно, самих танцівників. Але результати того варті, розповідає керівник колективу Надія Колісник. Вона пишається своїми вихованцями і впевнена, вищий клас майстерності вони покажуть ще багато разів. Мабуть, якісь інші відчуття. Коли ти їдеш з колективом, це інші переживання. А коли їде дует, ти розумієш, що найменші помилки вони будуть помічені, тому що погляд весь журі прискіпливий тільки на них. Але молодці, діти дуже достойно себе показали, отримали відзнаку журі, отримали особливу також відзнаку, були запрошені до участі в гала-концерті. І я дуже тішуся, що це такий новий для нас досвід, але я сподіваюся, що ми будемо продовжувати змагатися також і так індивідуально. Мають значні успіхи і найменші вихованці колективу «Квіти надії». Вони виступали на столичній сцені, брали участь у 59-му міжнародному фестивалі. Це перші кроки їхні, перші кроки на великій сцені. Звичайно, їх налаштовувала на те, що дітки, було б добре, щоб ми перемогли. Хоча до кінця я в це не вірила. І коли нас нагородили найвищою нагородою фестивалю «Гран-прі», це була хвиля емоцій, навіть я плакала. Батьки, було дуже приємно. І я вважаю, що для дітей це дуже хороший старт в житті. Це їхній досвід. І я думаю, що вони не будуть зупинятись на досягнутому, тому що працювати завжди є над чим. Тепер попереду знову праця, але вона приємна, каже і хореограф Надія Колісник, і її щасливі вихованці. «24 липня на Коломийщині відбудеться 14-й міжнародний фольклорно-етнографічний фестиваль «Коломийка-2016». Зараз активно працюють творчі групи. Працівники відділу культури району проводять оргкомітети. Що цікавого чекатиме на фестивалі гостей – дивіться далі. Мета фестивалю – це популяризація звичаїв, традицій, обрядів нашого краю, різних регіонів України, популяризація етнокультур і інших країн світу. В слові «Коломийка» закладена життєва енергія, радість, вибух, прагнення жити, любити, творити. Адже коломийці ні мало, ні багато, є вже понад 300 років. «Коломийка» буде складатися з різноманітних заходів. Це і проведення конференції етнографічної безпосередньо перед Коломийкою в п'ятницю. Основні фестивальні заходи будуть проходити
у неділю. Вони розпочнуться з урочистої ходи. Ну, перед тим буде реєстрація колективів. І урочистою ходою колона колективів під звуки троїстих музик пройде від греко-католицької церкви села Королівки до стадіону «Колос», який на той час буде перевтілений у співоче поле. Вперше на фестивалі буде встановлений рекорд одночасного масового співу «Коломийки». Підібрані десь 9-10 куплетів «Коломийок», які є на слуху майже у кожного мешканця Коломийщини. І ми подали заявку в організацію, яка фіксує рекорди України. Паралельно з одночасним співом «Коломийок» буде ще й встановлений рекорд танцюючої «Коломийки». Родзинкою фестивалю буде наша гостя Наталія Фаліон з фольклорним гуртом «Лісапетний батальйон», яка люб'язно погодилася взяти участь у фестивалі. Будуть традиційно в нас працювати атракціони, це таке містечко розваг для дітей, молоді. Етноігри будуть готувати наші колеги з спортивної організації «Колос». Я думаю, що вони будуть цікаві, які теж будуть десь прив'язані до нашої культури. Будуть діяти фольклорно-музичні подвір'я, які будуть представлені нашими громадами селищ, сіл, в яких люди зможуть побачити культуру, побут, гастрономію Коломийщини Покутської, Гуцульської, Лемківської. Буде цікаво. Буде бавити гостей фестивалю, учасників фестивалю Василь Мельникович, гусл-хуліган, з власною мистецькою програмою. На вечір молодь зможе бавитися під музику сучасного, може і не одного молодіжного гурту, але поки що тримаємо інтригу. І це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Значно більше інформації на нашому сайті ntktv.ua. Завтра підведемо підсумок тижня, що минає. Залишайтеся з нами, хай щастить!